Доброго ранку. Я голова Мукачівської райдержадміністрації Гайдай Сергій Володимирович. Приймаю естафету всесвітнього флешмобу 22 Push-Up Challenge щодо підтримки наших бійців-атошників. Це день перший. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. І передаю естафету начальнику Мукачівського міськрайонного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Закарпатської області.